кажу, що мені, як кожному совєтському, вже підкреслюю, що совєтському, від перших днів життя, як шановна пані Оксана Задушко зауважила, пам'ятаю її плом'яну виповідь під час святкування 200-ї річниці в Києві, Шевченки, виповідала таке здання, що творчість Шевченки в часі совєтським została задушена przez miłość. Została zdławiona. Interpretacja jego wierszy była jednoznaczna, nie mająca nic wspólnego z tym, co odkrywaliśmy później w trakcie ostatnich kilkudziesięciu lat naszej odpowiedzi.